Україна в понеділок все ще залишатиметься під впливом активного циклону, тому у більшості областей очікуються дощі, у деяких областях сильні. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вночі, вранці та вдень 7 жовтня періодично пройдуть дощі. Дійдуть навіть до східної частини та сухого центру. Південь – значна частина центральних областей. А вранці ще й Київщина та Чернігівщина. Можливі сильні дощі, розповіла вона. Водночас у Луганській області буде переважно сухо. Щодо температури, то 7 жовтня буде досить прохолодно – плюс 11, плюс 17 градусів. Водночас у східній частині та на південному сході, на Дніпропетровщині та Полтавщині повітря прогріється до плюс 19, плюс 25 градусів. У Києві температура повітря знизиться до плюс 12, плюс 14. Втримається волога погода, однак з другої половини дня понеділка опади припиняться, зазначає Діденко. Надалі ближче до середини тижня знову потепліє, однак з 13 жовтня в Києві знову похолодніє. Крім того, Діденко попередила, що сьогодні в Україні сильні магнітні бурі. І завтра також буде підвищена геомагнітна активність. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, цей тиждень в Україні очікується грибна погода. Дощитиме, але буде досить тепло. У нічні та ранкові години у деяких регіонах не виключені тумани. Починаючи з другої половини тижня і до суботи, температура в день буде триматися на літніх плюс 20, плюс 25 градусах. Однак у неділю почне трохи знижуватися. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.